Двотомник антивоєнної поезії «Двовійна» нашого земляка поета Михайла Пасічника визнано переможцем Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Степана Руданського. Нагородження відбулось 19 січня у райцентрі Калинівка на Вінниччині на батьківщині Руданського. Другу і третю премії журі присудило письменникам Юрію Березі та Марії Катічевій. Свій двотомник у кожній книзі близько 600 сторінок Михайло Пасічник називає «Щоденник». Денником спротиву. Відколи війна, каже, пишеться щодня, це своєрідна поетична хронологія війни. Вірші антивоєнні, деякі асоціюються із політичною сатирою. «Двовійна», тут майже 2000 віршів такого звучання. «Не маю зла до жодного народу, казав поет, а і я не мав колись, аж поки той дикунської породи не показав з Москви своїх іклиськ. Те зло мені і душу, і серце крає, те зло в мені від всіх людських нещасть. Не маю зла, а я сьогодні маю, і не соромлюсь цього в чорний час. Я мирний, спровокований до січі, моя ненависть меч до рук взяла, я злий, а злий – то і сильніший вдвічі. Бажаю, браття, і вам такого зла». Неодноразово письменник каже, готовий знищити усе написане, аби тільки встановився мир на Донбасі. А поки війна триває, його зброєю і далі слугує слово. Михайло Пасічник продовжує розпочату вже не один рік тому свою двовійну. «Я продовжую писати вірші на цю тему, тому що вона не зникла. По суті, проблема не знята, війна продовжується, хоч в різних таких гібридних варіантах, які її називають. Тому от, попри вже ці видані два томи, пишеться третій, вже десь віршів 200. Українці – народ добрий, і я вважаю себе теж доброю людиною, але коли йдеться про рідну землю, про рідний народ, про Україну, про твою домівку, про твою сім'ю, про твоїх рідних, над якими нависає загроза, то ненависть, вона абсолютно виправдана, абсолютно чітко зорієнтована на того, хто приносить горе в нашу державу, на нашу землю.